Про причини отаких явищ, тріщин в стінах, як наслідок лопнувшого фундаменту. Як це усунути, цю причину появи тріщин? Це відео для тих, у кого потріскали стіни, у кого тріснув фундамент. То не спішіть боятись, розкажемо, як з цим боротись, від чого це виходить. Фахівці і знавці можуть піти попити чай. Це відео для тих, хто дуже сильно боїться таких явищ. Але не все так страшно. В наступних серіях ви побачите, як ми реанімували цей будинок, як справилися з цими явищами. А головне, як ми усунули саме причину от таких тріщин. Поки що ставте лайки авансом, по-любому. Можете навіть підписатися. Збудувати такі стіни, такий будинок в 100 з лишнім квадратів, навіть при умові того, що ми виконаємо ці всі заходи по усуненню цих причин та закріпимо ці стіни, то економія буде від 11-12 тисяч доларів при умові цих витрат та в перерахунок на будівництво такого фундаменту та стін. Та ще є геологічні причини. Це коли демонтуєш оце все, викапуєш екскаватором, то порушуються слої, ґрунти, і треба буде робити або глибші фундаменти, або зворотні підсипки, або дренажні якісь заходи. Тобто накладається ще ряд витрат. В цьому випадку ми зняли важке перекриття, утеплене саманом, зняли важкий дах, який був з керамічної черепиці, приблизно 12 тонн важкого дах, зняли важкі фронтони, які тут були з повнотілої цегли, стіни самого другого поверху, також виконали ось такі бандажі із металу, які збільшують несучу спроможність цегляної кладки. Чому ми намагаємося зберегти цю кладку? Тому що я не знаю, що може бути краще стін в 380 з повнотілої, гарної, хорошої цегли. Ну, я не знаю, що може бути краще. А ви вже поклали лайм чи ще думаєте? Кладіть, давайте отко. Про причини отаких явищ, тобто тріщин в стінах, як наслідок лопнувшого фундаменту. Ну, перша головна причина – це вода. Тобто сифозія, ерозія – це процеси, які проходять під підошвою фундаменту. Тобто розмивання, вимивання. Також замерзання водонасиченого ґрунту. Тобто ґрунт, який насичений водичкою при морозному пученні чи здиманні, піднімає і нерівномірно вітає, опускаючи, піднімаючи фундамент. Інша причина – це зсуви. Але зсуви нам тут не страшні, тому що ми викопали колодязь і виявили там плиту. Також ми викопали отакі шурфи для септиків, де ми бачимо на 2,5 метра геологічну структуру землі. Тобто через 80, через метр тут твердий несучий ґрунт. Тому в даному випадку у нас проблема і причина – це вода. Як це усунути, цю причину появи тріщин? Тобто головне за наше завдання – це відведення води від основи фундаменту та від фундаменту. Що це дає? Виключає можливість замочування і, як наслідок, розм'якшення ґрунту під фундаментом. Це виключає можливість морозного здимання, пучення, тобто рух цієї конструкції. Нам треба зробити сухий ґрунт навколо будинку, який не буде під власним морозним пученням та здиманням. Далі. Ми утепляємо сам цоколь. Також тут буде вимощення, яке буде також утеплено під самим вимощенням, що зменшить промерзання або забере його зовсім. А як саме ми закріпимо стіни і все, що вище, ви вже побачите в наступній серії, якщо підпишетесь. Ну і звичайно, зараз напишуть дивані знавці, експерти, що старої баби дівку не зліпиш, що краще і дешевше розвалити, побудувати нове. Ну, просто дивані експерти. Але ви пишіть і побільше. Також для запитань у нас є Facebook-група. Ви заходите в групу, пишете питаннячко, фоточки, більше інформації, і хлопці вам допоможуть своїми відповідями. Вони почнуть спорити в коментах, як краще вам зробити. А ви читайте, мотайте на вус. А тепер пока. Лайки ставлю.